5775-й Новий рік зустрічають іудеї всього світу. Він настає в ніч з 24 на 25 вересня. На його святкування до Умані зазвичай прямують хасиди – помолитись на могилі цадика Нахмана. В Уман там був Рабі Нахман в Бреслав, він там, його клабіч. І він сказав, що хто прийде к нему в Рош ха-Шана, він буде допомагати йому. Після тоді він вмирає. Паломників з Ізраїлю аеропорт Вінниця зустрічає уже шостий рік поспіль. Цьогоріч через нього пройшло більш як 3 тисячі хасидів. До такого потоку пасажирів готувались ретельно. Зробили ремонт у залі прибуття і навіть відкрили магазин безмитної торгівлі – «Д'юті-фрі». От тільки персоналу литовища працювати довелось за напруженим графіком. 3 доби на ногах в режимі очікування, адже частенько рейси затримувались на кілька годин. У цьому році хасидську програму приймають Бориспіль, Жуляни, Вінниця. Ізраїльтяни відмовились від польотів до Одеси. Ну і, мабуть, за рахунок цього в нас дещо збільшилась кількість роботи. Очікуємо на приліт 18 рейсів з хасидськими паломниками. На зворотній напрямок, наоборот, дещо зменшилась кількість наших прочан. В зв'язку, мабуть, з ситуацією, загальною ситуацією в країні. З цієї ж причини в Гаврищівці посилили охорону, збільшили наряди прикордонників, митників, кінологів, даївців. Самі ж гості кажуть, летіти в Україну не боялись. Віра понад усе. В Ізраїлі теж війна кожен раз. Ми вже... Це не нове для нас. Ну, все добре, все. Ми не слухаємо нічого. Все. Не треба боятися. Наш Бог. Старжить нам. Чоловік віруючий, можна сказати, не важливо, де б він не був, не для Бога, може там умерти, або тут, і це не важливо. Ну, от і ми приїхали як би сюди. І тут сказати наша родина, як би, якщо вже говорити. І скучали, і приїхали сюди. От. Рош ха-Шана, тобто єврейський Новий рік, святкують 2 дні. Окрім могили цадика Нахмана, хасиди мають намір відвідати Меджибіш, Браслав та Бердичів. Додому повернуться 28-29 вересня. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Євген Кришталь, телеканал «Віта».